Я перепрошую. А давайте наступні збори проведемо на життєвих залах, де ми побачимо, скільки чого ви зробите. Давайте зараз, Стан, буде більше толку, бо тут демагогія. Є, як немає? Є, я вчора був, є. Зараз я проїжджав. Є, як немає. Давайте. Пане Дорогович, будь ласка, там ж вагони, ну якщо, от я дивлюся постійно, то я бачу, кажуть, що вас потім їде з Франківська, мова збирається у нас на станції. Це є таке питання? У нас діловий ліс виїжджає по документам з Чернівців. Все, мова діловий ліс, значить, вже він кримінальний, правильно? Так розумію. Юра зараз зупинив, що ви думаєте? Русський ліс, сукірянець, сторожінець і берегомет. Це... Три лісгоспи, які займаються експортом. Дров. Да, все, більше ніхто. Їхати значить, далеко. Нещодавно ми з Миколою, значить, по інформації небайдужих громадян, значить, виїхали на воду середку митницю. Значить, де фактично був затриманий до приїзду слідчо-оперативної групи підрозділу СБУ та прокуратури і склад і сьогодні відкритої РДР. А що відбувається? Сьогодні, за нашою інформацією, поки що не перевірено, ліс українського походження знаходиться на російських вагонах. Це все задокументовано, є відео, це 7 вагонів, так, Коля, ми на Юрій Миколаївич, ви думаєте, про що ви говорите? Значить, ну, нехай це буде російський ліс. Тут нехай що ви говорите? Ну, давайте так, я скажу. Ні, я сказала, такі українські чи російські? Яка різниця? Яка різниця? Миколаївич говорить про те, що ліс їде з Білорусі, затаможений ліс, його по дорозі перегружають нашим лісом. Ні, ні, це не так відбувається. Тепер, значить, на сьогоднішній день російська залізниця відпускає, перевірили інформацію, ліс, який за межі Росії виїжджається, він чіпується. На відео все показано, ліс не чіпований. Походження – це є наша смирека, так само як росте. Значить, ви там не були, не говоріть. Даю вам відповідь. За кордон не хоче брати ліс з чіпами, ну, бо їх треба там утилізовувати. Ну, ви не знаєте інформацію. Ну, ви сказали, що немає 5 підставних фірм. Це ми вирізаємо чіпи російські, чи що виходить? Давайте ми не будемо говорити. Ви бачите, сказочники. Значить, я завершу. Валера задовольнений. Юра, все понятно. Ви заходили російські чіпи, а їх вони його... Білоруський ліс. На білоруських... Ви що говорите, дурниці? На білоруських вагонах. По білоруським законодавствам. Ліс баланс іде. Коля, до якого діаметра? До 18. До 18. Значить, на білоруських вагонах стоїть. Білоруси дали офіційну відповідь, що через територію України вони експортують. Тільки баланс. Тільки баланс. Це є відповідь з міністерства. Я можу одне сказати по поводу лісу. Область усього ліса не людина винувата, не лісники наші винуваті. Це просто взяти бурбака і взяти Яценюка за одне місто, і туди буде порядок. Зачем звинувачувати людину? Ну тоді треба всіх нардепити. І фактично той ліс, військовий лізот підпорядковується Франковському. Вони дуже гарно зараз перепчиві ліс рубають, грузять вагони, відправляють Франків, а потім той ліс жена швидше з Буковини, шурують сюди нам назад. От вам маленька схема. От хлопці, от того ми зняли. Є велике прохання. Ми можемо згодити голову цієї громадської ради? От, допустим, людина, яка нас зібрала, ми можемо хоча б її узгодити? От ви її всі знаєте, скільки він розслідувань провів того по лісам, тут за столом особистостей таких немає, я вам відповідаю. Ми можемо хоча б узгодити, щоб він по день-два збирав цю команду. Значить, якщо ви хочете створити громадську раду, створиться спочатку ініціативна група. Ініціативна група розробляє положення спочатку про громадську раду спільно із представниками обласного лісового господарства. Потім лише проводяться збори. І на яких приймають участь це, є порядок це, і тоді обирається голова. Хорошо, ні, ну зараз, тимчасово, щоб створити цю групу, ми можемо йому порадити, щоб він починав створювати цю групу? Яку групу тобі тут маєш, значить, це вже, шановні товариші, Андрій, є пропозиція. Значить, з огляду на те, що сьогодні, за нашим підрахунком, який ми провели за останні 5 днів, щодня, щодоби з України вивозиться близько 5 ешелонів лісу. Значить, чи підтримаєте сьогодні ви, шановне товариство,
заборону вивозу лісу-кругляка за територію України для того, щоб забезпечити власних підприємців та власні деревопереробники. Ну що, ребята, ви не порушуєте? Півтора року мораторій де юр. Але закон не стосується смереки і ялиці. Ні, крім сосни, ну що ви знаєте закон? Ну так у вас немає. Сосну можна вивезти. Дайте я розкажу, дайте я розкажу. Значить, яким чином? Сьогодні мова йде не заборону вирубки, про яку ми говоримо, яку приймає позиція. Не перебивайте, будь ласка. Ну я вам пояснюю, ви слухайте. Заборону вивозу лісу деревини за межі України за кордон. Який це дасть економічний ефект? А тепер, оце я від вас хочу. Тому що ефект сьогодні. Ну не перебивайте, пані Світлана, я вас поважаю, вибачайте. Але сьогодні. Наші підприємці, шановні, як ви переживаєте за них дуже сильно, недоотримують лісодеревини на аукціонах. Юрій Миколаївич, фамілії хто? Прізвищ, не тільки в межах Буковини, в Україні. Фамілії я запишу. Та, голова асоціації деревопереробників Берегометра сам сказав, що немає. Подивіться, Гриша, Грушнір, Григорій, запиші. Бо скільки разів? Я лічно з ним на біржі. По-друге, що дасть нам така заборона? Дасть можливість, перше, переробляти підприємців готову продукцію, експортувати її за кордон. Це сьогодні, що це лише ми за одну добу нарахували. Це на запасних шляхах стояло три ешелони, які ми зупинили один, а стояло три, вже замитнені. І з вагонами російськими, і з вагонами білоруськими. І крім того, сосна стоїть, це як ялиця і смерека. Це на російських вагонах і білоруських. А на наших вагонах, звичайно, йшла сосна. Сосна потужна, які сьогодні подсі наші. Одеса, Херсон, Миколаїв. Всі сьогодні готові переробляти нашу деревину. І я ще хочу нагадати, яким чином сьогодні держава допускає годувати агресора, ми сюди кричимо, експортуючи, даючи можливість заробляти їм територію України. Тобто через Румунію, через Болгарію? Да. Так, абсолютно. Є фірми-прокладки, є сьогодні Служба безпеки займається цими питаннями, які створені. Цей ліст іде на Австрію, помимо навіть Шваржгофера. Так це не від це конкретно, Юрій Миколаївич, конкретно звернення, давайте, звернення конкретно, до організації, звернення. Тому, в мене куда? Таке перше питання є звернення. Куда? Чи підтримуєте сьогодні до Кабінету міністрів, Верховної Ради України щодо заборони вивозу взагалі лісодеревини пиловочні за межі України з метою забезпечення їх підприємців України? Для переробки готової продукції і потім тільки експортувати за кордон. Тобто і сосну забрати. З метою забезпечення робочими місцями свої. Взагалі транспортувати. Да, взагалі. І сосну теж. Для того, щоб наші підприємці сьогодні підняли свій рівень і перше, паралельно з цим, дати можливість їм безмитного ввозу деревопробного обладнання. Друге питання. Третє питання. Дрова можна їх вивозити? Хвилинку. Дрова ніхто не купує. Хвилинку, я поясню за роботу. Котіловою хотя б. Тепер, четверте питання. Щодо, у нас, шановні колеги, значить, у нас збільшилась кількість нелегальних телорам. Це природня. Валера правильно сказав. Ті люди, які хочуть жити в лісі, не мусять якось визивати не завдяки всупереч законодавству України. Тому перше питання. Сьогодні до влади прийняти законодавство, яке легалізує повністю ті пелорами, які незаконними, дасть їм можливість. І в цей період, є відповідний порядок. Який порядок? Документів. Ми не можемо їх легалізувати. Спростити. Ми говоримо про зміну законодавства. Спростити це все. Якщо по Юрію Луценка, по Юрію Луценка прийняти за 6 годин закон, а для народу не можуть прийняти закон. Я ще раз. Ми просимо не лізати. Ви вважаєте, що заповнити ліс. Дуже це компетентні всі справи. У нас є лісничий, скаже, що можна вивозити, не можна. Мораторій на ліс давно вже у нас існує. Нам ми можемо вивозити тільки сосну. Так скажіть це ви, бо я мені не повірю. Вивізьте, про яку заборону може ліса? Заборонити сосну вузити? Два питання. В тому числі і сосну. В тому числі, Юрія, нема, у нас є мораторій, дії Верховна Рада прийде. Сосна до 17-го року. Так, все, заборонити сосну. Так точно. А почому в тому числі? Це не компетентність наша. Розкажіть, що можна, люди знають, вони не знають. Вітя, ти можна? Дрова наші підприємці, я тебе зразу, вони не будуть викупати. Значить, питання в тому, що ми задали питання Христині, бо дрова. Сьогодні де ж стандарти діють радянського часу? Тобто дровами рахуються 0,5 см і 6 метрів. Тобто сьогодні будь-який чиновник, який хоче щось вкрасти або не вкрасти, він під виглядом дров може провести згідно державних стандартів, які існують з часів Радянського Союзу і не змінені.
любу деревину під виглядом дров. Фактично, що ми були зафіксовані в 2014 році 13 вагонів Баргоманського ОМГ, де є відео. Де під дровами лежали, в принципі, готові. Це нам треба робити, це виявляти нам треба. Тому не треба підміняти, підміну робити, тому що ви сьогодні дієте на громадських засадах. Всі працюють, державні служби, за наші з вами податки. Yeah. Треба змушувати правоохоронні органи працювати, а бігати по лісах. І на цьому треба акцентувати правоохоронні органи, чим вони займаються. Так, давайте до того, що ми можемо, а не то, що там можуть робити. У нас громадські організації підлягли під прокуратуру, під СБУ, під слідство, і тепер хочуть боротися. Як боротися? І всі лобіюють якісь клани, там є партії, є Ценюка, це Порошенка, хто там у нас тут є, і той лобіює, той відти, той відти, той відти. Ніхто в нас нікого не лобіює. Що ви говорите? Ніякі партії. Я вже бачу, що зелені до Києва. А до Києва їхали, тому що добитись справедливості. Я теж їхав до Києва. Якої справедливості? Коли я тобі казав, що ви... Щодо кадрових призначень. Що вам тут зорить каза носить. Вона мені каже, кому мені нікого, кому не вам це здання. Вже хотіла не напитати. Може бути раком щук. Значить тому, хлопці, ми не можемо сьогодні вирішити ці питання. Ми не готуємося до вирішення ці питання. Зуртова. У мене пропозиція така, віці. Правильно, хто розписався там є. Давайте це буде початкова група, яка подальшому увійде у Лісгосп як рада, так? Але скажіть, будь ласка, ще одне, по закону громадська рада вам це має бути чи не має бути? Може бути чи ні? Тому що я вам скажу, що при УВД громадська рада працює вже 2 роки, а вона відмінена з закону. Ми лише перезнали це, так? А ще таке є, що назначають самі директора громадську раду. І потім входить, от ми маємо, наприклад, міліція, так? От міліція, поліцію. Так. Ви знаєте, хто в списках? Самі. Хто їх там? Вони собі набрали свої. Пан Мельничук, який в антикорупційній, люстраційній. Так. Оце падла, ну де ця криса не було? Вона вже погодження дає на посаду міліцію. Так. Дальше. Так, що це правда? Перше, от Віталій Мельничук, хто? Ні. Ні, Іван. Знаєте такого? Мотокрос. Що він зробив за 2 роки? Та нічого не зробив. І він зато в всіх комісіях, всіх він люструє, всіх він, понімаєте, корупціонерів. А це працює в Любоці за. Що ми робимо? Давайте до завершення побагато говорити. Перше, серед нас от є. Перше, затвердити групу, дійсно вибрати людей, які будуть в громадську раду. А не то, що ви виберете, а от від нас буде. Представники? Це після того, як представник цієї галузі надасть документ, який буде чітко регламентовано повноваження цієї ради. Тому що зараз таку тиху, що робить? Ні, ну ми чекаємо. Повноваження. Тому до вас є запитання. Секунду! До вас є запитання. Скажіть, будь ласка, назвіть терміни, коли буде приготовлений проект, в який ми маємо право вносити зміни щодо наших повноважень по незаконній вирубці лісу, про